О 10-й годині десятки хмельничан прийшли до військового кладовища, принесли квіти, щоб вшанувати пам'ять жертв Другої світової війни. У мене дідусь – ветеран Великої вітчизняної війни, і я завжди щороку приходжу сюди. Він був в останній рік, тобто йому було 17 років, коли він був учасником бойових подій, визволення, дійшов до Кінецбергу. Ми пам'ятаємо жертв тієї страшної війни і, звичайно, за те, щоб люди знайшли примирення. Під час Другої світової війни 250 тисяч жителів Хмельницької області загинули у боях, 117 тисяч вивезли на каторжні роботи до Німеччини, 478 тисяч розстріляли та закатували у концтаборах. Світла і вічна пам'ять. Тридцять років назад у нас було учасників бойових дій періоду Великої вітчизняної війни 60 тисяч. На сьогоднішній день у нас залишилось менше 2 тисяч таких осіб. Але в нас іще є майже 80 тисяч дітей війни, 30 тисяч учасників війни. Григорія Атаманюка призвали на військову службу у квітні 1944 року. На війні був розвідником. До перемоги солдат йшов в складі військ 2-го, а потім 1-го білоруських фронтів. Сьогоднішній день для мене означає, що це велика побіда нашого народу, народу всіх людей, національності. Побіда, яка ми одержали над фашизмом. До меморіального комплексу сьогодні прийшли і учасники бойових дій на Сході. Весні 2014 року загострилася обстановка на державному кордоні з Російською Федерацією. І наш підрозділ висунувся в Луганську область для посилення підрозділів прикордонних. Боротьба триває, триває нинішня боротьба українців також за свою землю, за своїх рідних, близьких. Завтра хмельничани продовжать вшановувати пам'ять загиблих. 9 травня в Україні відзначатимуть День перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. Юрій Курочка, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.